сказати, що в нас сьогодні таке буде сімейне свято, літературна така гостина. Тобто ми сьогодні всі приймаємо участь. В якому розумінні? Сьогодні ми будемо декламувати вірші нашої Надії Григорівни. Вона, у нас сьогодні таке буде сімейне свято, але в той же ж момент я хочу, щоб сьогодні всі прийняли участь. Без винятку, всі. Тому ми такі гарні творчій родині, тому що сьогодні у нас теж є поети, а вчора було свято їхнє, Всесвітній день поезії. Людочка Володимирівна, нарешті! Треба пересипати тут попелом дорогу, заходьте! Іду я, беру ще крісло. Раз, два, три, буде фільмувати. А, пані наша Надія Григорівна хвилювалася, що не буде людей. Шановні друзі, дозвольте розпочати наше сьогоднішнє дійство. В такому гарному, дружньому колективі, з гарними людьми, світлим днем. І ви знаєте, насправді, сьогоднішнє свято нас хочу розпочати такими віршам, але це не Надія Григорівна, але він трошки йде для неї. Земля стоїть на трьох китах, колись сказали люди. Легенда зовсім непроста, вона яскрава буде. Якщо назвати ті кити, що вас в житті тримають, вони з краси і доброти, і мудрості безкраю. Щось на города від батьків Господь ділив багато. Життєва мудрість від років, і треба шанувати. Але найбільш зробили ви, аби себе створити. Зуміли білі голуби у небо відпустити. Робота, дім, двоє синів, родина, доброчинні миті. Пізнати світ, свою красу показувати світу. Руки завжди хай вам несуть у душу тепле літо. Здорові ж будьте, як вода, а як земля багаті. Нехай Богородиця свята завжди несе нам свято. І сьогоднішнє свято розпочинає бути нашим світом. Отож, шановні друзі, сьогодні творча така гостина у нас з поетесою, волинською поетесою, прекрасною мамою, прекрасним педагогом, заслуженою працівником освіти Надії Григорівни Красоткіної. Отож, даю зараз слово нашій творчій людині. Дякую. Доброго дня всім. Я одну хвилючку почекаю. Вірочка моя прийшла, як завжди, на 2 хвилини запізнюється, після всіх. Віруся, давай вже заходь. Вона зайде тихенько. Вона зайде і сяде. Так, присяде. Прошу, присідайте. Я зразу хочу вам представити своїх подруг. Це люди, які, з якими я познайомилася ще з далекої юності. Я порахувала, думаю, 55 років тому. Ну, нічого. Ці люди, які... В 65-му поступили. Так. І вони протягом всього життя разом зі мною. Це Тамара Калуш Ягилюк, яка завжди така була, ну, сама доброчесність завжди і в інституті, і потім на роботі. Дуже любила всіх діток своїх, дуже відповідально відносилась до своєї роботи. Це моя Мирослава, теж поет.
І вона писала з молодості вірші писала, і завжди, як вчила у дітей, то завжди створювала в класі таку атмосферу поезії. Завжди в неї звучали чудові вірші для дітей. І діти, ну знаєте, як любили це. Хвилинки поезії для неї були завжди у роботі. Це Вірочка моя Ткачук. Мазурок, вона теж, вона і зараз пише, старається видавати щось, створила альбом села, в якому вона жила, живе зараз. Створила такий альбом поетично-фотографічний, дуже красивий. І люди всі з задоволенням прийняли цей подарунок і допомогли видати його. От, і тепер мають історію свого села і своїх людей. Це дуже таке показове. Це моя Лариса Зілінова, знаєте, артистка. Вона, да, ви всі її знаєте, артистка нашого театру. І дуже завжди любить свою роботу настільки, що колись мені казала, знаєш, якби мені не платили гроші, я б за харчі працювала. Ви знаєте, так само і я. Якби мені навіть не платили гроші, я б, напевно, за харчі працювала з дітьми. Бо я все життя своїх дітей дуже любила і дуже шанувала те, що я роблю. Свою вчительську працю. Вони вам давали наснагу, ті діти. Так, ви знаєте, свого роду вони давали наснагу. Від них я брала ту енергію, завзяття, ту щирість і доброту, яка йде завжди від людей. Та дитяча енергія. І ви знаєте, я сьогодні бачу, що ми тут зібралися дуже світлі, чисті люди всі. Світлі душею, добротою своєю. Тому я вам зачитаю зразу про світлих людей вірш. Є ті, то має особливе світло, яке приваблює і диво всім несе, щоб все довкола на землі розквітло, бо в тому світлі радість, щастя, все. Бо в ньому сонце, що серця проймає, бо в тому світлі мудрість вікова, вона цілющу, дивну силу має, і в ньому є енергія жива. Там доброта, неначе зірка світла, та щирість, щедрість, радість і тепло. Тоді в усіх стає душа розквітла, мов сонечко в душі ті зацвіло. Такі є люди світлі, особливі, що сяють, наче зірочки малі, та поруч з ними всі стають щасливі і мудрі, добрі на святій землі. Щасливий той, хто цих людей зустрічає, і мудрі ті, хто світло, яких це світло є. Тоді душа по-іншому співає, бо в тій душі є сонечко своє. Ну, вчора був день поезії, і я привітала чотирма рядочками всіх, хто любить поезію, хто пише, хто читає. Бо особливо, знаєте, на одному рівні ми знаходимося, ті, хто пише, і ті, хто читає. Якби не читали, то б нам не було для кого писати просто. Тому я дуже ціную тих людей, які люблять поезію, які цінують її і читають. От. Ну і на вчорашній день я писала такі слова. Здавалося б, такі прості слова. А скажеш їх, і серденько співає. І відбувається в душі такі дива. Весна і казка раптом оживає, і сповнюється все краси й тепла, а щастя стільки, що й не передати. Просиста стежка в радість повела, і прагнеш ти добра всім побажати, і світ обняти хочеться тобі, та пригорнути до грудей дитину, бо ж небеса всміхнулись голубі, і ти вже в польоті за хвилину. Прості слова, а сила в них жива, яка краса! А скільки в них любові, поезія. Є думка в ній струнка, і почуття великі в кожнім слові. Вона запалювати вміє нам серця, всім душу розтривожити посміє. Іде вона, напевно, від Творця, бо радує, тривожить, світить, гріє. Надія Григорівна, знаєте що? Ми сьогодні, бачу вас багато, тому ми роздаємо кожному без винятку по одному
вірші і читають сьогодні вони, а не тільки ви. Домовились? Кому дати вірш? Ні, отак ідемо, от починаючи від Ольги Яківни, починаємо, читаємо кожен. І сьогодні по черзі ми всі читаємо. Я роздрукувала великими буквами. От ваші треба. Все, ви увійняєте, що це моє. То давайте ще сюди. Давайте. Давайте я роздам, а ви сама роздавайте. Дивіться, до нас поки зразу хто буде представлятися, я буду зразу говорити, хто до нас прийшов в гості. Сьогодні до нас завітали з бібліотеки наукової, універсальної бібліотеки обласної, замдиректора Євгенія Олексіївна, ми можемо поаплодувати, знаємо пані Женю, Жанна Володимирівна, завдячом також читального залу, ми теж її знаємо, і недавно ви дуже були, Валентинушка наша, ми теж приходили до неї на свято, так що наші дівчата з обласної. Шановні друзі, ще в нас є... Будемо говорити так, з районної бібліотеки, але це вже не районна, це вже філія, бібліотека філія номер 3 міської ради. Вже тепер виходить міста, так же ж, вже до міста. Ось, так що завідуюча, директор, пані Валентина Миколаївна, ви знаєте, цікава її рука Зоя. Так що... ще хочу представити, в нас тут є з юнацької бібліотеки, обласної юнацької бібліотеки, Оксаночка Володимирівна, вона теж сьогодні до нас завітала, тому що хочеться, щоб багато людей були сьогодні в нас присутні, такі хороші. Але ще в нас є, крім того, Надія Григорівна може представляє, може знає, не знає, я представлю ще волинський поетес. Пані Нікіфорова. Міріада Модестівна, наші вітання. Вже читаємо це все. Марія Пишук, Марія Іванівна Пишук, волинська поетеса. Також Галина Терлецька, ми теж її вітаємо, волинська поетеса з Княгининомка. Так, то, прошу, пані Валю, я вас ще не знаю, як точно звати. Як вас? Мене? Так, ви ж теж пишете, Люба. Пані теж Любочка, вона теж пише вірші, я знаю. Ні? Художник. Ні? Художник. А, художник. Бачите, в нас вже були свої художники. Ну і прекрасні мої люди, які... Галина... Я то забула, бачите. Ні, я... Я ще ж коліну руки вже не зберуся. Дайте ж слово, я вже ж не можу. Вже пані Дмитрія Калашева, яка і композитор, і письменник, і поет, і співак. Ну, шановні, давайте тільки каламбуру не робимо, добре? Бо в мене тут так голова буде шито-шито. Давайте так. Всіх я оголошую. Ось, Ольга Яківна Калашева. Я жартую. Наталочка Морозна теж дуже гарно пише вірші. Люда, вона тільки вчиться. Але вона має такі задатки творчі, що то так, справді. Пані Людмилочка, пані Клава Іванівна наша. Ну, вона Євдокіївна не поетеса, але вчити вірші вже починає. Алочка Ніко наша теж любить. Це всі Люда Мартиненко, це всі такі люди, котрі Таня Козак сьогодні в нас, Валя Маркус. Це всі люди, котрі люблять, цінують поезію, слово. І люблять відпочивати, і люблять творчо працювати. Ви знаєте, насправді це... В нас зібрався такий творчий колектив. Отож, сьогодні, отак, як сказала наша Надія Григорівна, будемо читати всі вірші. Я знаю, оця панянка, вона мені суботу і неділю не давала спати. Вона вже готувалася до вашого свята, ви не уявляєте, по 30 разів, я кажу, я щеплення пройшла, а вона дзвонить, розсилає смс, ну вона готується, вона така відповідальна, ну старої закалки. Отож, прошу, Ольга Яківна.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, сьогодні всіх вітаю з таким гарним святом, 40 святих сьогодні. Пані Надія, бачите, як вам гарно пощастило, повезло, і ціла хата густає, це дуже-дуже добре. А я тільки відкриваю інтернет-ноутбук, і зразу мені вершина дії, так, вершина дії красотки. Я пишу завжди якісь цієї вітання, якісь, ну, спілкуємося. Я дуже рада. Знаєте, хочу сказати, нас коли запросили, ну це вже років, певно, з 15 назад, в училище номер, училище будівництва архітектури, там було таке гарне, так, там таке було гарне свято, дівоча краса, дівоча коса, довга коса, дівоча краса. Ми там з пані Надією були на тому святі, і теж вона читала свої вірші, ми співали, і було дуже, вона ще дуже гарно співає, між іншим. І от такий вірш, коротесенький, називається «Мої квіти». Це вірш пані Надії. Я у садочку квіти не зриваю, бо я їх красою дуже дорожу, з любов'ю їх до серця пригортаю і кожен раз новеньке щось саджу. Щоб диво квіти сонечко раділи і пригортали ніжні їх вітри, щоб розмаїттям всі палахкотіли і небо усміхалось їм згори. Щоб їх дощі теплесенькі поїли, і їм раділи люди від душі, щоб всім вони серця красою горіли. Поглянь на них, спинися, не спіши. Дякую. Браво, браво, браво. Такі чудові, ви справді знаєте, я вам хочу сказати, що господиня, що мама, що подружка, що вчителька з великої літери, це справді, бо вона велика людина. Сьогодні присутній її син, я ж не даремно ще сказала, що ще й Андрій, так? Андрій. Так, вроді би Андрій. Ось, і, до речі, синочок ще один теж був недавно в гостях, бо ми ж мали раніше це провести. Ну, але так сталося, як трапилось, так. Але сьогодні гостина вдалася. Отож. Продовжуємо далі. По ліву руку пані Клава не буде читати. Давайте пані Людочку прочитаємо. Ми всі читаємо зараз вірші. Домовились так? Скопати треба було. О, день весняний, дякую тобі за ніжні, надзвичайні первоцвіти, за кольори у небі голубі, за щастя жити, жити і радіти. За аромати, що вітрець несе із річки й поля, з лісу запашного, за звуки й кольори, за все, бо кращого в житті нема нічого, ніж ця краса і ці дзвінкі пісні, що нам пташина навесні співає. Усе це дороге і близьке мені, бо воно добром всю душу наповняє. Дає наснагу і сили додає, високо аж у небо піднімає. За всю красу я дякую, що є, і свою любов у світ я посилаю. Я влюбилася зразу, влюбилася просто. І всі вони мені подобаються, я хочу всі читати. Так, давайте ви по другому колу потім прочитаєте. Так, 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 так. Так, на пані Наталю, давайте, бо я знаю, що ви теж сиділи в інтернеті і переписували, власне, ваші вірші. А ви думаєте, це таке? Щастя. Скільки є людей повсюди, стільки щастя є у світі є. Ніби ж всі подібні люди, щастя в кожного своє. І рецепту тут немає, як на торт чи на пиріг. Кожен свій рецепт шукає серед тисячі доріг. Ложку дьогтю, боці меду. І дивись, пропало все. Щастя завжди попереду. Вогник надії нам несе. Треба встигнути, догнати. І в певний час, і в самий раз. А попробуй угадати. От завданнячко для нас. Щастя вогником засвітить, ніби папороті цвіт. Хтось зірве, хтось не помітить, і сповз, і повз нього піде у світ. Добре, пані Алочка,
дуже гарні слова. Будьте з дітьми 11.03.21 року. Непередбачуваний світ сьогодні жорстокий і немає в нім жалю. Трагічні ігри в нім, розваги модні. Та я прошу вас, люди, я молю, любіть своїх дітей, захищайте. Та бережіть ці крихітки малі, турбуйтеся про них, оберігайте. Бо діти найцінніші на землі. Тож приділяйте більше їм уваги, цілуйте, пригортайте їх щодня. Надайте іграм з ними перевагу, хай омине їх підлість і брехня. Тож будьте з ними, часто розмовляйте, ведіть до річки, у ліси і поля. Без догляду ніколи не лишайте ні підлітка, тим більше немовля. Читайте їм, розказуйте багато, і бесіди ведіть завжди про все. Хай в домі буде затишок і свято, від злоби й люті хай вас не трясе. Спокійні з дітьми щохвилини будьте, хай пам'ять їхнє щастя збереже. Обов'язок батьківський не забудьте, виконуйте його сьогодні вже. Бо ж дітям треба миле спілкування і задушевні, дорогі слова. Та рідних душ близьке палке єднання, щоденні добрі та прості дива. І завжди поруч рідні мама й тато, обійми їхні, ніжність, доброта. Подумайте, для вас це небагато, для них пора дитинства золота. Чудово. Дякуємо. Треба про дітей, це великі слова, насправді, бо ми кожна мама. Я візьму у Фейсбук, виставлю молодим батькам. Хай я тільки хотіла сказати, що треба, щоб як відкрили Фейсбук, так і ті слова для батьків. Так, для всіх. Так. Ви знаєте, бо то справді треба вчитися. Я взагалі казала, ви бачите, яка файна збірка вийшла зараз. Це таке джерело, це для дітей, для учнів, для вчителів, для нових, молодих вчителів. Це таке джерело знань, таке джерело слова. Ви потім почуєте, це Нанія Григорівна потім прочитає нам такі гарні слова. Але надалі я передам далі пані Валентині. Яка природа? Ні, мені подобається. Яка природа? Просто дивина. Краса казкова, гарна, чарівна. І кожна квіточка, тендітна, ніжна, дивує, зачаровує весна. Лиш придивись і тихо подивись, усе, що бачиш, всюди дивина. Пильніше глянь і світом зачаруйся, усьому є краса і глибина. Гармонія і ніжність, розмаїття, і кольорова гама, і казка є, приносить радість. І трава, і соцвіття, і в кожного щось інше, щось своє. Невпізнане, незнане, дивовижне, але красу і ніжність нам несе, і кольорове, і просто білосніжне, та все зворушує, тривожить все. Наш світ – це казка, диво незбагненне, в природі завжди загадка живе. Вона чарівна, чиста і натхненна. Он в синім небі хмарника пливе, і сонце сяє, вітер повіває, під сонечком росте, цвіте усе. А навесні весь білий світ співає, і ніжний аромат вітрець несе. Насправді, сьогоднішній день такий. Пані Валентиночко, зачитайте ви, будь ласочка. Так. У нас сьогодні можна все купити. Зимою ягоди і квіти чарівні. Та ось без доброти ми стали жити. Без усмішки, стурбовані, сумні. Уже все є, чого душа бажає. Таке, що в нас ніколи й не росло. Та доброта і людяність тікає. А з ними щедрість, мудрість і тепло. Усе вже є. Вдягтися, їсти, пити, машини майже в кожному дворі. Заможно в основному стали жити. Та й теж сонечко над ними угорі. Та от чогось нема тепла у слові, і ласки в погляді тепер нема. Ми вибухнути бомбою готові, і в душах наших порожньо зима.
Чого ж то так, що відбулося з нами? Куди ж тепер усіх нас світ несе? Не тими ми пішли в житті стежками, тож гроші зараз витіснили все. Нема підтримки і тепла у слові, лиш заздрість, злість гуляє між людьми. Немає доброти душі в любові, невже у прірву котимося ми? Мудріше не скажеш. І продовження. Давайте. Без любові не можна жити. Без любові не можна жити. Треба всім вона з юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликим світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір. Доброта пропаде, і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах. Навіть білий сніжок посіріє, і людину огорне страх. Без любові не можна жити. Хай у серці вона горить, хай душа ваша вміє любити, бо любити – це значить жити. Пані Євгенія, раз на продовження любові, любові не буває забагато. Нам попалися ліричні. Любові не буває забагато. Любіть людей і цей чарівний світ. І хай тепло заходить в кожну хату, а сонечко усім нам шле привіт. Відкрийте власне серце для любові, і доброту та радість всім несіть, і втілюйте ці почуття у слові, та щиро-щиро всіх довкіл любіть. Бо почуття любові найсвітліше і найцінніше в світі почуття. З любов'ю легше жити і ясніше, бо лиш любов народжує життя. І світиться чарівно, веселково, дарує крила, здійснює політ. З любов'ю людям жити причудово, та легко і просто йти у білий світ. Ой, браво! Калінасі, дякуємо вам, браво! Про любов це завжди, завжди береже світ, любов і врятує світ. Завжди актуально, дійсно. Пані Міріадочка наша. Яке це щастя, коли сонце світить. Цвітуть сади і радує весна, коли батьки усміхнені і діти. В усіх мета чарівна і ясна. Яке це щастя ж, поле зеленіє, а в небі синь безмежна, глибина. Все на землі життю і весні радіє, і радістю впивається до дна. Яке це щастя, трелі соловіні, і аромат бусковий навкруги. Цвітуть віночки білі на калині, в пахучих вербах гарні береги. Яке це щастя просто в світі жити, сміятися і по стежині йти, закохуватись, мріяти, любити, слова хороші в серці берегти. Яке це щастя, як війни немає, а всюди мир, надія і тепло, і кожен ранок сонечко вітає, якби так завжди на землі було. Щоб не було війни, лиш спокій всюди, порозуміння, ласка, доброта, що мудрі і терпимі стали люди, тоді була б краса і любота. Яке це щастя, як війни немає, то можна жити, мріяти, цвісти, тоді і пісня радісна лунає, і дотягнутись можна до мети. Яке це щастя! Браво! Пані Міря дуже гарно зачитала, а тепер пані Вірочка ваша. Пом'яшали? Так. Знаєте, дозвольте, я дам в інтернет, дуже хороше тут в ліші, і там ми всі прочитаємо. А я присвятила Наді, хочу прочитати. А ви той прочитайте. Так, як вона зветься Надія, а я Віра, а в нас була любов. Ми були Віра, Надія, любов. В одній групі вчили. Може, тут ще є серед нас після любов. То я написала Вірі, Надії, любові і матері її Софії. То вчора, буквально, як вона мені подзвонила. О святі і Божі дочки, нерозлучні три сестриці, ви прекрасні ангелочки у Софії, у довиці. Мати вірити учила у єдиного Творця, і з'явилась у вас сила вистояти до кінця.
Ідолам ви не вклонились, свою віру зберегли. Ви ж язичнику не поступились, в страшних муках полягли. Віро, любове, надіє, моліте Бога ви за нас. Матінко, свята Софія, дай нам мудрість, віру повсякчас. До мучениця тих святих, молімось знов і знов, бо так потрібна нам завжди, потрібні нам завжди віра, надія і любов. І ще побажаю ангела-охоронителя, то я писала собі, але я зараз на ходу переключуся, скажу не собі, а тобі. Давай. Научай тебе молитись, добрий ангел, научай. Хай в грудях твоїх заб'ється благодійних сліз ручай. Дай твоїй молитві крила, дай політ їй висоту, дай і віри, дай і сили, і красу, і теплоту. Без невинних простодушних дай дитяток простоту і високою, святою, слабких духом чистоту. Дякую. Дякую тобі. Добре. Пані Валентиночко. А я ще хочу сказати, хвилиночку, вибачте. Я прийшла сюди і дивлюся, десь я тут була, я таке бачила. Ви знаєте, що це Манява, це Манявський чоловічий монастир, за 3 кілометри оце ті гори, на яких ми були на тих горах, і цей водоспад. От. Це Івано-Франківська область, там є чоловічий монастир. І там дуже гарно, особливо поїхати на 9 травня ми були, або осінню. Дуже гарна природа, дуже гарно там і служба йде, і хороша екскурсія, цікава. От, так що вам рекомендую. І дивіться, яка краса там. От і ми в такій красі відпочиваємо. Завжди. Я бачу, ми на тренді. Була. Справді. Ви знаєте, далі хочете передати слово пані Валентині. Добре. Візьму слово. Так, прошу. Так, вірш ще гарячий, як я думаю. Книжки бувають. На злобу дня. Весна холодна. Що тут ще додати? Бо і сніг місцями в затінку ще є. Усе живе, вже хоче проростати, але мороз і холод не дає. А от і знову сніг летить лопатий і накриває ніжний первоцвіт. Він не дає природі зацвітати, і з кольорового став білий світ. А я так хочу сонечка ясного, та квітів дивовижних, і тепла, теплесенького вітру запашного, і щоб весна нарешті вже прийшла. Цінуймо мить. Цінуймо кожну мить життя, не слід її ігнорувати. Ми всі підемо в небуття, і завтра може не настати. Тому радіємо тим, що є, втішаємося, живімо. Люди, берімо від життя своє, бо іншого у нас не буде. Радіємо сонечку і росі, вітрам і тиші первоцвіту. Живімо в щасті і в красі, ми лиш краплинка цього світу. Браво! Ми лише краплинка цього світу, правда. Отож, Валентина Миколаївна, ви хоч куточку можете трошки на сонечко вийти і прочитайте ще ви нам вірш. Ви знаєте, шановні пані, настільки творчість Надії Григорівни, творчістю ви всі сторони життя нашого обмальовується. І що мене здивувало, ви знаєте, її творчість вся поділена на такі блоки, блоками. Ось чоловік твіш, ах, люди, ах, мода, ах, щастя. І таких блоків є дуже багато. Вся творчість її так систематизована. Знаєте, але мені щось найбільше сподобався блок про усмішку. І про усмішки. Знаєте, всі ми з вами їдемо в громадському транспорті, або на роботу, або з роботи. І я люблю спостерігати за обличчями людей. Ми всі похмурі, всі в своїх думках заглиблені, ми всі такі занепокоєні, тому що є на те безліч причин. Але Надія Григорівна дає всім пораду своїми віршами. Дивіться, які вона гарна. У неї вірші хай невеличкі про усмішку, але дуже конкретні. Дивіться. Усмішку, як сонечко, всім даруй. Світ навколо радісний, подивись, усмішкою, сонечком поділись, хай зігріє кожного теплота, і летить по світові доброта,
І відізвиться радістю у серцях, дзвоном срібним, піснею у лісах. Щастям світлим виповнить всі серця, людям дуже усмішка до лиця. Тож з любов'ю щирою світ мандруй, усмішку як сонечко всім даруй. І втече від усмішки темнота, запанує в світові доброта. Браво! Браво! Кожної людини, мені здається, є такий момент, є такий день, ну, кажуть, встала не з тої ноги, ще щось з вечора, щось людину докучає, то я всім раджу. І читати ту пораду, яку дає Надія Григорівна. Надія починати день Фейсбуком, а там новий вірш кожен день. Кожен день, так. Повісити на ліжку чи біля ліжка. І дивіться на продовження теми вірш усіх книг. Отже, Надія Григорівна всім радить. Усміхнися, сонечко, що встало. Усміхнеться небо в вишині. Для людини це не так вже й мало. І роби це завжди, день при дні. Усміхнеш стежині і дорозі, що біжать між трав далечині, і труднощі здолати будеш в змозі, і думки прийдуть ясні-ясні. Не скупись на посмішку людині, в посмішці струмить любов свята, бо ж немає кращої святині, як усмішка, ласка і доброта. Усмішка краще, посміхнемось давайте один одному, і справді світ запанує, гарнішим стане вмить. Отож, пані Зоєчка, вам даю слово. Я хочу на продовження про людей сонячних і світлих зачитати ще один такий у вас є вірш. Бувають люди сонячні і світлі, і поруч з ними радісно завжди. Вони насправді часом непомітні, та ти до них у скрутний час прийди. І стане легше, розійдуться хмари, заголубіють чисті небеса. Відійдуть в безвіч, безвість доленькі удари, і відродиться в душі твоїй краса. Огорне ніжно душу тиха ласка, і стане легко в цьому світі йти. І стане світ, немов чарівна казка, хоч в чисте небо з радості лети. Бувають люди сонячні, іскристі, без них були б безрадісними дні. Це люди мудрі. І душею чисті, і з ними хмурі дні стають ясні. Браво! Ви знаєте, насправді хочу далі дати слово пані Галині Терлецькій, але я там знаю, що не дали вам далі слів. Марійка почитає. А, Марійка почитає, добре. Марія Іванівна, давайте читайте. Ну, скільки нас сьогодні запрошено на таку родинну весіллю, на гостину, то я хочу подякувати авторці, тому що праця зі словом – це найтяжче, що людина собі може дозволити. Це вищі сили дають певним людям таку ношу. Це робота передати ту інформацію, яка повинна знайти багато-багато сердець, і поставити можливість когось на путь добра, істини, віри. Хороша поезія – це як світло. Хороша поезія – це як відкрите серце. Хороша поезія – це як тяжко зароблений і спечений хліб. Сьогодні з ними авторка ділиться з усіма нами. Ми понесемо це далі. Я дуже дякую. І кожна людина, яка приходить і має свою дорогу, має свою роботу, вона має завдячувати тим людям, які дали життя батькам. Я зачитую вірш «Батьки». Про мам завжди говоримо багато. Про мам хороших, рідних і святих. Про них, до них йдемо з квітами у свято, їм позичимо денючків золотих, бо заслужили мами ці любові, поваги, ласки і найкращих слів. Ми несемо любов свою у слові для рідних, дорогих своїх батьків. У моїм дитинстві був чудовий тато, мене малу найкращого вчив. Казок мені розказував багато, на річку, в поле, в ліс мене водив, добру навчав,
природу вчив любити, всьому тому, що сам умів і знав. Показував мені, як треба жити, і ніколи слів на вітер не кидав. Батьки нам віддали усе, що мали, любов, свою любов і ласку, і тепло, щоб ми по цьому світу не блукали, а гордо йшли, і добре нам було. Вони виховували, вчили, як уміли, і пестили, любили, як могли, і захищали, відбивали стріли, щоб у безпеці завжди ми жили. Мої батьки, мій тато і матуся, це так недавно і давно було. А я ще й досі в них добру учуся і відчуваю серденьку тепло, що йшло до мене від матусі й тата. Любові не було і крайній меж, тож усмішка татусина крилата і пісня мами залишились теж. Ах, як же жаль, що час не повернути, рокам розлуки рік уже говорю. Я тата й маму хочу пригорнути, сказати, що безмежно їх люблю. Та вже нема, нема кому сказати, вони давно у вічність відійшли. Лиш спомин залишився, ніби свято. Вклоняюсь вам за те, що ви були. А я щаслива. Не знаю, як там хто, а я щаслива, бо бачу сонце і траву в росі, і зорі в небі. Це велике диво, і світ чарівний бачу у красі. І небо синь, і білесенькі хмарини, і відчуваю подих вітерцю. Хіба щось більше треба для людини, як бачити у щасті землю цю. А я любити і дивуватись вмію, люблю ходити у ліси і поля. Душею від краси завжди світлію, така казкова і гарна в нас земля. Щаслива я, в словах не передати. В природі я блукаю залюбки. Я можу мислити, ходити, відчувати і вмію слухати її казки. Якби могла, якби я тільки вміла. Якби могла, якби я тільки вміла, то часточку б добра б усім вділила, щоб кожен був здоровий і привітний, щасливий, добрий і як мак розквітлий, щоб кожен вмів за іншого радіти і сиротами не ставали діти, щоб праведно всяк жити научився, знайшов себе в житті й трудився, щоб був веселий, вмів подорожувати, важку хвилину руку міг подати, щоб чесним був і не кривив душею, а був для інших світлою зорею, щоб у людини виростали крила, якби могла, якби я тільки вміла. Виростали крила? Боже, аж до пойдуть. Так сказати. Словами, от, ну, від душі, прямо от, ніби прості, а настільки проникають в серце, в душу, і от справді читаєш, і хочеться самому щось сказати, хоч не завжди виходить. Мовчиш і тільки читаєш, думаєш, ну звідки в людини щодня приходять такі щирі, світлі такі, заставляють нас просто радіти, думати, жити, збагачуватися тим всім. І хочеться справді ділитися. Зранку відкриєш Фейсбук, Надія Григорівна, гарні побажання. Завжди того світла, любові, тепла. Ви справді.
справді щаслива жінка і даруєте щастя всім. Дякуємо. Дякуємо за кожне ваше слово. Дякуємо. Це, до речі, ваша колега теж вчитель. Вона так вас відчуває. Це правда? Це велике джерело для дітей, для молоді. Взагалі, це треба вчити. На естетичному тому дуже навчалася ще, і ми попали на урок до Надії Григорівни, на читання. Ви потім розкажете нам, а чи можете вже розказати? Це вражаюче, звичайно, це засвідчений педагог, і так, як вона це проводила, як вона відмотала такі листочки, але вона як гармошкою їх зробила, і отак от розтягувала їх, і от одне за ним наступне, і далі, і так от все це продовжується з простішого до складного, як це навчити дитинку в початкових класах читати, заставити читати. Тому зараз взагалі вже, мабуть, ніхто не хоче читати, наскільки це важко. А це було так професійно, так гарно. Це запам'яталося, Надія Григорівна, на все життя. Я пробувала теж використовувати ваші і вірші, і вміння. Але... Так, але ви знаєте, я що хочу ще додати, що Надія Григорівна кожен урок був інший. Кожен урок. Вона підходила як митець. Вона не як викладач, не як вчителька, а вона справді. Вона включала музику. Дітей заставити, це ж треба молодь зараз заставити, це треба мати терпіння. А це перший, другий, третій, четвертий клас. Це вчителька від Бога, яка перша вчителька навчить, так, і привиє своє бажання до навчання, до всього. А вона така мудра була, вона знала, як музикою, де словом, де жартами, де навіть простими якимись такими скоромовочками. Ми зараз ще почуємо. О, я вам кажу, це взагалі такий шедевр для вчителів. Я кажу, це насправді, бо це дійсно, це витвір мистецтва. Пані Людочко, у вас є віршик? Ні, я хочу своїми словами сказати кілька слів. Давай, кажіть. Я записала, щоб не забути чого. Я ж кажу, що всі готувалися, а ви казали, що ні. Ви знаєте, сьогодні, збираючись на нашу зустріч, я переглянула альбом, глянула світлини, і мені пригадався 1994 рік. Цей рік я завела в перший клас свого сина. І коли ми прийшли в школу, нас зустріла мила, добра, щира, з прекрасною усмішкою вчителька. Вона їх всіх, тих діток, пригортала до себе, наших хлопчиків, наших дівчаток. Вони прийшли перелякані. Тож вони прийшли в школу, а вона їх зустріла з таким теплом, з такою ласкою, що вони всі горнулись до неї і заглядували в її очі. А яка школа? Я 11. 11. І ви знаєте, чесно кажучи, ми, батьки, ми були спокійні за наших дітей, бо наші діти попали в добрі руки. Ми знали, що вони матимуть другу маму. І дійсно, вона була для них мамою. Ви знаєте, що в деяких випадках такі були нюанси, що вони більше вірили їй, як нам. Тому що це сказала Надія Григорівна, і це має бути так. Авторитет. Авторитет. Ви знаєте, це дійсно вчитель від Бога. І всі роки навчання ви віддавали нашим дітям частинку свого серця. Тепло. Ми всі разом з вами проводили різні заходи, ми читали ваші вірші, ми співали пісні з батьками. Нам було настільки цікаво, настільки, що коли діти вже були, випускалися, нам просто було дуже важко розставатися з такою вчителькою. І я щиро вам вдячна за ту доброту і за ту людяність,
яку ви частинкою свого серця віддали моєму сину і іншим дітям. Тепер ваші діти – це ваші вірші. І та любов, яку ви не віддали дітям, ви її в віршах віддаєте. І ви знаєте, дійсно, проснувшись вранці, відкриваючи Фейсбук, доброго ранку, Надія Григорівна! І це настільки приємно, що просто, ну дійсно, посміхаєшся. Тому що таким типом ви зігріваєте. Там є, ну в цих віршах є просто і ваша любов, і ваша, ну просто ваша душа. Я бажаю вам міцного здоров'я, всенародної шани і любові до вашої творчості. І Господньої вам ласки. Я вам дякую за все і просто низький вам уклін. А ще скажіть, як вашого сина звали? Михайлович. Бачу, я не знаю. Тож то воно. Я тільки завжди зрівнюю з Надією Григорівною Красоткіною. В 10-й школі і 11-та школа завжди йшли на перше місце. Це була Надія Григорівна і Марія Іванівна Кулінько. Так що ото були дві жінки, які нас вчили отакого доброти і справді були другими мамами. І справді вони кожну дитинку знали, і справді вони кожну дитинку любили. І справді кожна дитина – це було паросточок. Як її облелієш, так і будеш мати велику квітку. А вона мусила давати кожній дитинці ту доброту, ласку. Ну і кусочок серця, каже пані. Отож. Але ж вона нас мама. Вона така мама для Андрійка, що сьогодні Андрійка навіть сидить на, перед маминими. Так, ранчки ласки. Нас кличе до столу вечеряти мати. Тихесенький вечір заходить до хати. Засвічує в вікнах веселі вогні, нас кличе до столу вечеряти мати, і гріють теплом її очі ясні. В них стільки любові і щирої ласки, і лються рікою чарівні слова, а ми потрапляємо до мудрої казки, що лише в дитинстві такою бува. А наша матуся усім доводжає, щоб затишно і добре усім нам було. Вона щире серце і лагідне має, яке випромінює ласку і тепло. І от за столом вся зібралась родина. Як добре усім нам, як затишно нам, і в кожного з нас наша мама єдина. Не скривдіть, не кривдіть, любіть наших мам. Правда. Ви знаєте, всі вже прочитали вірші? Так? Ні, не всі. А, пані Люда, хоче Люда прочитати. А потім ми щось хочемо запитати нашу Надію. Прошу, ще Людочка, прочитай. Ну, читай ще. Дякую, що ви дозволили. Мені дуже, мені всі вірші дуже подобаються. І я хочу сказати, Надія, це у вас просто Божий дар. Це Господь вам таку милість. І вона, та милість льється весь час на вас. Це так класно. І мені подобається, взагалі всі подобаються ваші вірші. Бути людиною. Сьогодні важливо бути людиною. Любов свою іншим нести. До серця дитину чужу пригорнути, у світ з добрим серцем іти. І щиро комусь мудре слово сказати, та сонцем світити в імлі. А ще допомогу людині надати, летіти у мрій на крилі. Не заздрити зовсім ніколи нікому, не лестити зла не нести, добро дарувати у світі гучному. Не красти, а ще й не клясти. Людиною бути –
Це треба багато здійснити добра на путі. Байдужість у серці своїм зруйнувати, активному бути в житті. Тож дуже важливо людиною бути, бо в світі жорстокості тьма. Не можна про ближніх нікому ніколи забути, цьому оправдання нема. Про людяність треба завжди пам'ятати, лік справам хорошим вести, любити цей світ і людей поважати, та добрість у серці нести. Браво. Мені там запам'ятали слова, особливо не бути байдужими. Що а це в наш час потрібно. Біблії дуже потрібно в наш час. Так, у нас скрізь сюди. В Біблії написано, не будьте байдужими. Бо ви, якщо хто байдужий, то він як лі тепло. Якщо ти гарячий, Господь каже, я тебе охолоджу. Якщо ти холодний, я тебе нагрію. Ну якщо ти такий, як лі тепло, тобто байдужий, то я тебе викину. Геть. Так це написано. Це святе письмо. Якщо не будьмо байдужими, ні до чого. До всього треба бути співчувати і допомагати. А доброчинність завжди у кожні роки вона була справді дуже, дуже вона поважна була. Її завжди поважали. І ви знаєте, сьогодні недаремно я розпочала з творчості. Але ви знаєте, ну у нас є такі люди, котрі тут присутні, ваші подруги. І я ще хочу їм надати слово. Отож, кумі, знаю ліпші подруги, яка вирахувала 55 років. Розумієте? Про що це говорить? Яка велика давність. Отож. Дякую. І кума, і подруга, і взагалі хороша людина. Я хочу вам сказати, що спеціально вділа оцього шарфа. Ви собі не уявляєте. В'язати найгарніше то Надя. Скільки вона вишила і передарувала рушників і скатертин, то тільки Бог знає. Скільки? Фартухів і рушників, і всього. Ну, розумієте, прийдіть до неї, тільки весна вже проліски, а потім як в неї той вірш вона не зриває, в неї квіти від самої ранньої весни до пізньої зими. Я до чого хочу сказати, то рідко ми є такі всесторонні. Розумієте, що все, що вона не робить, вона всю душу вкладає, все серце. В неї в хаті лялька, а хто в неї на Новий рік був? Скільки ялинок? 15-20, білі і срібні, пурпурові, а там прихожі ялинка, таких малесеньких м'яких іграшів, щоб були, хто були дівчата. Це казка, я свою малу водила, вона в казку попадає, в неї кругом чистота, ідеальна. Наскільки оці вірші в неї, це не просто, от все буває, ми жінки не знаємо. Часом така поетична, така музична, Господи, а зайдеш в хату, ніби то не її вірші. А це вона, це сама, ну все в неї, я ж вам справді... Вона дизайнерша придумує. Тут знаєте. Все в неї ідеально. А варення яке смачне. А наливка. Вони мені не різдвоє родину принесли, 4 баночки, я їх оце їла, і все дзвоню Надя, а то що? А це, каже, желез поріщок, а як ти робиш? А я прикип'ячую, видушую. А я кажу, така гнива, я тільки варення, щоб желені. Я хочу сказати, такі гарні тобі слова, від Бога покликання ти маєш. І пишеш все від серця, від душі. І я тобі бажаю, щоб ці квіти тобі трошечки прикрасили і згадали нашу молодість. І ти ніколи не губиш молодість своєї душі. І довго тобі ще в такою гарною, творчою, розумною, щасливою бути. Я тебе дуже люблю. Дякую. Отож, переходимо ми далі. Вже ми потрошечки будемо зараз здавати. От насправді, Надія Григорівна, розкажіть, де ви народилися? Ага. Розказуйте. Бо завжди хоче товариство знати.
Я народилася в 1946 році. Уявляєте, який це рік великий, давно-давно було. В місті Ковалі. Місто Коваль – це місто залізничників було. Воно компактне, невеличке було, але дуже краєвиди гарні були навколо міста. Ви знаєте, настільки гарні краєвиди, що я як мала була, а ще не вміла малювати, ще писати не вміла, ну така малесенька зовсім. Я ходила на долину, в нас така за хатою долина була велика. І там такі рівчаки, що викопували, бо Коваль на низині стоїть, і рівчаки викопували, щоб стікала вода. І вона в Турію відправлялася. То я виходила, а там сонце заходило, верби, сонце, і це зелень, і квіти. І я стояла маленька, і думаю, Боже, яка красота, бігом скоріше малювати. А малювати отакі олівчики були, що ледь перчик мало. Ще слюняти треба було і граті. І намалюю, а воно не так. Сижу, плачу. Мама каже, ну і що ти плачеш? Що то ти намалювала? Я кажу, я хотіла захід сонця намалювати, бо так красиво було. А вона каже, ну так і намалюй. Я, а й не вмію. Ну просто біда мені була. Ну але нічого. З часом я навчила дітей малювати, а сама так і не вміла. Але дітей навчила. Бо я методику знала, як, а ще діти такі талановиті в мене завжди були, то я дітей навчила, а сама так і не вмію. Ну що робити? Ну я в слові хочу передати ту красу. Мені, як вона краса в слові, то я її всю бачу, я її відчуваю. Кожен запах, кожен дотик, кожен красу, цю плюсочки, ніжність. Це завжди моє було. От. Ну, бачити красу і намалювати – це дві великі різниці. Завжди це можна, може тільки художник мене зрозуміти, як це. А я тепер розумію, що, напевно, от вміти співати – це так само, як вміти малювати. Якщо ти не можеш чогось, от нема слуху в тебе, ти ж не заспіваєш. А як нема таланту до малювання, в руках немає того таланту, ти ж не намалюєш. Ну, що Бог дав кому? Бог дав мені одне, іншим інше. І я вдячна Богу за те, що я маю сьогодні те, що маю. От. Потім в школу ходила, в нас школа теж була в такому дуже гарному місці. Кругом... Перша школа була? Ні, я в шосту школу в Ковалі ходила, бо вона була близько, по Брестській вулиці, я на Брестській вулиці жила. От. І ну, дуже гарне, це таке все, з людьми, люди дуже хороші були. І ви знаєте, стосунки між людьми. Колишні і сьогоднішні дуже різниця велика. Тоді було дуже просто. Ми всі були рівні. Всі були на однаковому рівні. Ну ви ж знаєте, ви ж теж не сьогоднішні, ви знаєте. Тоді було бідно. Всі ми бідні були, всі були однакові, але всі були щирі. Я пам'ятаю, як мама моя, я була маленька, і швидко дуже росла. І що не куплять, я тут вже виросла. Все сестри своєї позношую, і тут же щось ще ж хочеться купити. А воно вже тільки пару місяців походила, вже виросла, вже нема. Мама, дивлюся, моя мама, все всі дирочки зашила, все заштопала, все попришивала, гузички всі. Постирала, вигладила, що тим утюгом, знаєте, що жар буде з вуглем, і вигладила, а я питаю, мамо, а нащо ти те робиш? А вона каже, як то нащо? Ти ж виросла, воно тобі вже не треба, в нас малих дітей нема, а скільки є бідних людей, яких ще, які не мають нічого, то я тим бідним. І правду, приходили люди, персили, тьотю, дайте що-небудь дітям. Вона виносила оці костюмчики, ті штанішки, ті рубашечки, от, і давала. Боже, які вони вдячні були. І оце от прояв тої доброти, який йшов від сім'ї, від мами, від тата. От, розумієте, воно в душі осталося, воно виховалося. Ніхто не виховував спеціально, не казав мені, ти те роби, те роби. Ні, просто те, що роблять батьки, діти бачать. Діти бачать. І виховання починається з сім'ї. Правильно, завжди з сім'ї починається виховання. Про це я теж багато пишу.
От, бо хочеться, щоб батьки знали, що таке доброта і що таке. А зараз про мову навіть говорити не хочеться, яка в сім'ї мова буває. От, ну, це жах, але ми сьогодні про хороше. Скажіть, чи ви двоє було в сім'ї, чи ви одна була? Ні, я ж сестричкою росла, сестра була старша. От. Так як вона на 5 років старша, то я її завжди заважала. Ну, самі знаєте, ну, тіліпається там біля тебе мале якесь там, кому воно треба. І воно ж вредне же ще, а ще ж воно щось хоче. І я все мамі розкажу. Але доношували після сестри, правда? Доношувала всі платтячка, все доношувала. Бо вона якась була на той час менша. А я дуже швидко росла, і то тільки що вона зняла, я вже на себе взяла все. Ну я з 5 класу шити собі почала. Ну як же, сестрине щось лежить, щось не таке, перешити треба. Обязательно руками, бо машинку не допускали ж, бо ж я така, що поламаю. Ну але ж таке було. А коли писати почали? Писати я почала, я вам скажу, ну писати я вже навчилася писати, але вірші складати я почала ще малою, ще до школи не ходила. Ну які вірші там, знаєте, прозивати ж треба було, і подружка ж розсердилася, от Ірка, Кірка, що ж ти там, і все в Риму мало бути. Ну, отакі перші мої початки. Але мені дуже подобалося, як получалася рима. От, і вони, я казала, ага, а я вмію складно сказати, а ви ні. Ну, я ж не знала, що таке вірше ще тоді, бо ж маленька була. От, а вже писати в школі почала. Ну, навіть гуртків було багато, ви знаєте, скільки в школі гуртків. І на всі ж треба було ходити, ну як же пропустиш, а там вже чекали, на всі ходили. Ну і на літературний гурток як пішла, то подружка моя вірш написала. А я сижу і думаю, ну, інтересно, а я що, не можу? Я що, гірша? Так, от іменно. І я пішла теж і почала писати з того часу, бачите, воно поштовхою дало свій. От. І почала писати. Ну, вже в 14 років в мене був надрукований в газеті, в нашій міській газеті. Перший вірш про вчительку, про свою вчительку. От, великий, довгий, складний, красивий. І казали мені, ой, як складно. Ну, я вже зрозуміла, що таке рима, що таке складно, і як це гарно звучить. От. Ну, і після того я почала писати, рідко коли друкувалися вірші. От, ну, вони ж досконаліше були, скажімо так. От, а якщо все краще, то вже друкувалося. От, а потім, вже як в школі далі вчилася, вже як то це був 6-7 клас. А вже далі як пішла в інститут, то на кожному в кінці конспекта останні сторінки все списано віршами. Щось писалося те, що треба, а щось писалося те, що хочеться. От. Ну і так от, а вже це почала так активно друкуватися вже десь після 90-х років. Ну, знаєте самі, сім'я, діти, робота, негаразди різні сімейні. Так от, не давали такої волі, а тепер у мене волі. Свобода. Що хочу, те роблю. Що ти хочеш? Ну, і я хотіла, про любов ми тут розказували, читали, да? І я хотіла вам прочитати про любов вірш. Любов буває і сліпа, і свята, та кров у тілі просто закипає. Хто ж не любив у молоді літа? Хто почуття того не пам'ятає? Любов когось аж до небес несе, когось вона у полум'я кидає. Стає в житті по-іншому усе, бо серце рветься, а душа палає. Людина здатна на такі діла, що в інший час і не могла б зробити. А від любові до вершин дійшла, могла б великі подвиги звершити. Любов – найвище в світі почуття, у ній політ є і найбільша сила. А без любові – то хіба життя? Людина без любові геть би скрила. Любов немов багаття вночі,
іскрить, палахкотить, летить до неба. З любов'ю в серці по путі йдучи, нічого більше у житті не треба. Але нічого вічного нема. Час пролітає, і любов минає. Тож після осінь, літа – осінь і зима. Любов в тепло, любов в тепло людське переростає. І просто хоче, дуже хочеться тоді у затишку за чаєм посидіти, згадати часом роки молоді, та й просто так удвох погомоніти. Час пролетів, неначе мить одна, і от життя, вважай, уже прожите. І щастя, і горе випите до дна, і фінішна пряма тепер відкрита. Лиш спогади, мов сонця промінці, намріють душу чарами своїми. Ми за столом удвох, рука в руці, і душі в нас лишились молодими. Лишається молодою тілинкою. Але ви знаєте, що я хочу ще дати слово вашій подрузі, пані Ларисі? Ні, що мені давати після Надії Григорівни, яке мені слово? Ну, слово. Ви скажіть гарне слово. Ти артистизмом повинна бути. Ні, Надя, тобі тебе Бог нагородив тим, чого я не маю. І не буду мати, розумієш? Навіть якби я пнулася справа, зліва, там ще кудись, ну немає в мене того. Ну перестань, бачимо ми все одними, тобто я своїми очима, ти своїми. Я бачу, і хто? І бачу. Бачу, красиво. Ну і? Ну і? А далі? Головне, що ви даєте, головне, ви даєте ідею. А в неї вже ідеї народжуються у знак. А далі оце вона все бачить і... У вас щось інше є. Що ж таке розуміла? Ну, щось інше. Кожна людина індивідуальна. Але оце, що є в Наді, тобто ж таке, а в тебе ж інше є. Ну, правильно сказала Мирослава. Тобто, приходиш в двір, ніби як однаковий, ніби має у всіх. Десь там цвіточок виріс. Так. Але не так. Тобто, у нас цвіточки є, ну, зовсім не те. І раптом Наді каже, подивись, а оце подивись. А оце, і я, так, не так, ну цвіточок, ну не такий, бачу я його, ну бачу. А коли вона каже, ти подивись, я кажу, точно, я його бачу не так, а тепер це бачу інакше. Тобто це людина, тобто це, каже, подивись, зараз оце буде Новий рік, буде Різдво, і я оце вже готуюся. Не буду, я вже готувати цього року не буду. Ні, не буду. Я вже ялину ставлю. Ні, не буду. Але ти до мене прийди, будь ласка. Приходжу, мамочки, святесень, дій. І те, що було в минулому році, це вже 5 разів краще, ніж то було в минулому. Це вже цей рік, який сказав, що я робити не буду. Не хочу вже. А де ж Сашко їде, то ж треба вже бігом все зробити. А як? А Андрій заробить? А в неї все повинно бути, ну, то мама, першу чергу. Да, це мама, господиня, це вчитель, це поет, це людина, це творча настільки людина, що вона каже, подивися, о, яка хмарка, дай на я її сфотографую. Вже ми фотографуємо. Я фотографую, в мене нічого не виходить. Ніби разом. Ну це просто поганий фотоапарат. Щоб не образити. Ну тобто, Надя, я тебе знала давно, але ну так почались спілкуватися вже, ну скільки там, ну трошки є, да? Але знала давно, коли ще діти були маленькі. Ще з інституту. Так, ще з інституту, але ми не спілкувалися. Ну так, добрий день і все. Пізніше ти перейшла зі своїх висоток на землю. От стосилась на землю. Боже, і в мене щось десь там прокинеться благодаря тобі, завдяки тобі, може воно щось і прокинеться, може я буду бачити те. Ні, я бачу, але можливо інакше буду бачити. Ніколи в житті, тобто я схиляюсь перед тими людьми, які вміють римувати. Да? Тобто я ну, щось теж можу там, 2, 3, 4. Але це поетична ота рима, да? Я схиляюсь перед всіма людьми, які поети. Тобто, які поети. Вони інші.
то навіть якби, да? Склад розуму в них навіть зовсім інший. Вони бачать те, що вони простій людині цього не дано бачити. А вона бачить те і ще обмалює так, фантастично додумуючи, що здається, ну де, звідки може бути блакитний, голубий і ще, ще, ще в одному. Там візьміть просто, так. Вона каже, на одну букву вона може... От ось я тільки хотіла зараз сказати. Море. На весь алфавіт вона, я не знаю, на одну буквочку, це я не знаю, скільки то можна придумати, і де їх можна взяти. Надя, ти талановита людина, дай Боже тобі здоров'я на довгі роки. Дякую. І щоб ти нас надихала, у мене на щось одне, от завдяки тобі, я, напевно, в своїй роботі щось маю добре. Так що я тобі. Браво, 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 браво. Ви знаєте, і хочеться ще дати слово ще одній однокурсниці Тамарочці, пані Тамарі. Насправді хочеться, щоб ще й ми приєдналися. Я не готувалася особливо. Сьогодні так багато хорошого, доброго сказано про цю людину. Дійсно, вона заслуговує того всього. Ну, мені таке щастя випало, що ми з Надією навчалися в одній групі. У нас було дві групи на предфаці. Одна група малювання, а в нас була музична група. У нас стояло фортепіано, і в нас завжди ранок починався. Було декілька в нас студентів, вміли грати. Всі дуже гарно співали, бо музична група підбирали. Балет і танцювали. Значить, то завжди у нас починався ранок перед парами з пісень. Хор у нас був особливо. Ну, хочу сказати про Надю, не про те. Ну, це така людина талановита, я не можу передати. Це такий живчик, ні, стільки енергії, стільки в неї тепла, стільки доброти, стільки простоти. Вона була на старостої групи. Вона завжди за кожного студента, знаєте, всяко бувало на екзаменах, хтось там, а всі такі час жили, хотіли стипендію мати. Вона завжди за кожного діла, турбувалася все. Вона була таким організатором. Ми під час навчання в інституті жили 4 роки в гуртожитку. Завжди разом спілкувалися, і варили, і співали, і вчили, готувалися до екзаменів. Але вона завжди організовувала з нашими класними керівничками екскурсії різні. Ми їздили в Ленінград під час навчання, теж її заслуга була. Ми їздили, були в Києві. Ми були в шахті в Нововолинську, спускалися. Ми були в шатку в тому літомісний технікум, там все на екскурсіях, де Прип'ять ходили, на озері Люцимір, відпочивали теж там. Ну, одним словом, ми завжди збирали гроші, теж вона організовувала. У нас одної студентки батько був головою колгоспу, тут біля Луцька. І ми завжди їздили капусту збирали грошей. Ми їздили в Сукиричі збирати жолуді, здавали потім. І всі ті гроші всі збирали, що нам попались такі наші класні керівники, ну, групі. І завжди там кругом була Надя, без неї не було нічого. То, кажу, таке сонце, що тільки де вона з'являлася, то кругом отакі всі роти були, тільки усмішка, тільки радість і щастя, і все було. От така то була людина. Вона і в артеці працювала, і від інституту послали. Тож не кожного там туди випадку. Ну, такий живий, ну, стільки енергії, стільки, кажу, добра. І настільки вона добра, настільки привітна, настільки лагідна була. Тож, кажу, ми ж 4 роки разом прожили. А якщо ви з таких років дружите до сьогоднішнього дня, то ви в тому зломі. Так, це право. І в дітях, у своєму, яка ж ти, щоб ти завжди була щасливою, такою веселою, енергійною, і щоб ти радувала нас всіх. Наприклад, мій чоловік, він таки прокидається, він там, я на кухні там щось роблю, а він вже там по тому телефону, то він завжди вже, Надя, ти написала вірш, вже мені йди сюди, я тебе чекаю. І завжди ти передає, привіт, тебе дуже любить, і дуже спасибо, а чого сюди не привела? Хоч довго подивилися до нього. Ну, я кажу, це така людина з великої букви, як і вчитель, як і людина. Ну, доброта, така душа, відкрита для всіх. Дай Боже тобі здоров'я. А ти цілувати мене будеш? Я додам, зараз було вже зовсім не цікаво. Вони ніякі вечори не організовують,
А в нас треба була то все за копірки. Ми собі так, льотчиків запросили, кафе і вечір. І бо той цікавий вечір, ще й емблему кожному придумали. Знаєте, я це запам'ятала. Я кажу, то трудно. А це ми були Володимир Волинського. Ми на тій фабриці, в цій фабриці виступали. І концерт, ми ж медфак, група музична. І концерт. А ви ще солдатів знайшли? Нам було цілу кучу яїжок. Детський, російський. І ми, значить, зійшлися. І Женю, я кажу, давайте щось проведемо, таке цікаве. Концерт. Ну, концерт вже зробили. Концерт провели, дівчата співали, там вибирали чудеса. То ті хлопці спали. Поженилися хоч хтось? Ні. Прям зразу женилися. Ні, ну я маю на увазі, чи не зустрілися і потім долі свої не звели. Ні, ні. Я маю на увазі все. Я ж кажу, наскільки були цікаві стосунки людські молоді, між молодими людьми. І він мені каже, ти знаєш, у нас зараз не можу ніде піти, бо в нас стоять танки на, ну просто на ЧП має бути от якесь, і вони стоять всі на атаці. На поготові. А я кажу, як от ви там готово бачите все? Там же така щілинка для очей. Він каже, ходи, покажу. І я без всякого пішла. Він мене опустив той танк, показав усе. Потім я спокійно вийшла, прихожу розказую, а вони кажуть, і що було? Нічого не було. Навіть не поцілувалися, дівчата, чесне слово, такі чисті стосунки були між людьми, що я навіть і не поцілувала, щось могло бути. Навіть без задньої мислі пішла. Слухайте, теж скільки було? 19 років. Без всякої задньої мислі пішла там, вийшла з танку. Що має бути? Правильно. Мене всі ж питають, що було. Ну, як дівчата, бо все, що було. Ну, все, кожного. Знали за перше кохання, знали за перше поцілунки. Були друзі. Так що, вже після того можеш все питати. Так? Зрозуміло. Але ви знаєте, я ще хочу слово дати Андрію вашому. Як ні? Він не хоче. А це не оператор? Сьогодні він мовчазний оператор. Ви знаєте, там Оксаночка наша Володимирівна заховалася.
Що, Оксаночко? А, вас зупились? Зрозуміла. Пані Людочко, може ви два слова скажете? Ви чуєте, що теж людина малювала? Ви розумієте? Тепер ви, вона вас розуміє, ви її. То я хочу сказати, знаєте, перший раз в такому, ну, в такому гуртку чи зібрані, ну, зібрані, товариство. Ну, я так не вмію говорити, як ви. Художники, може, чесні, більше вони малюють. І ви знаєте, я побачила, ну, не знаю, таку любов божественну, таке тепло від всіх вас. І низький уклін, що я знала тепер про Надію Григорівну, від мене, від Всесвіту, для вас, від Землі, від космосу, мабуть, і планет, за ваш труд, за ваше життя. Низький вам уклін. Дякую. І тепер я хочу, коли я тут писала, щоб щось таке сказати, забуду. То я хочу сказати, що ви всі тут присутні люди, жіночки. Ви мене настільки вразили, я все життя шукала жінку, таку ангела, божественну, красиву. Жінку справжню, ну, як сказати, от те, що ми знаємо про жінку, не те наносне, як Марійка говорила, покручі, що до нас уже приліпилося, а ту українку. Все життя шукала, і я така вдячна Марійці, ой, морозиве. Що вона мене запросила, і я побачила в кожному з вас оцю жінку. Ви представляєте? Ви не уявляєте, які ви є люди. Ви прийшли від своїх голубців, котлет, каструль, віників. І тут прийшли, тут, це ваш обов'язок. А ви... життя? Так, життя. Я так само, якщо уборка велика на кухні була, прийшла, і тут ви так відкрилися, оце божественне у вас появилося, ну воно є, але ви тут його видали на ура, чи як, на світ, людям. Та я була настільки вражена, спочатку сижу, думаю, Боже, що ж то є? А потім слухаю, Боже, це те, що я шукаю постійно. І я вас так люблю, що ви є таким в світі, чесно. Ну, а зібрала Надія Григорівна, однозначно. Ну, так. Це ви її подружки, ви її однодумці. І це, ну, це не передати. Значить, я вже знайшла жінку, яку я буду малювати. І жінка обов'язково, що б вона там не робила на картинах, вона буде з ангельськими крилами. Це те, що це про картини. Тепер ще я далі писала. Так. Ага, і це, що ви зараз говорили всі, читали вірші Надії Григорівни, це настільки було тепло, і ви в кожну свою душу вклали в ці рядки, це так було відчутно. Оця людина, вона читала, я чула, як в неї дрожали коліна і тіло все. Представляєте? Вона пережила це все, і така вібрація йшла на космос. І від кожного з вас, що, розумієте, десь воно ж все пішло в світ, в космос, в планету, розійшлося. І десь не вбили людину, десь хтось народився, десь хтось когось полюбив, десь не відбувся там, ну, якийсь, як це, водопад, ні, не водопад, оте, що з гір, лавина. Десь когось не забило, наоборот, розцвіло. Скільки людей оздоровилось вашим позитивом? Я вам така вдячна. Я не знаю, там можна говорити і говорити. Так, ще. Ага, товариство України нас всіх зробить. Ага, і ви зараз дуже потрібні теперішньому поколінні. Отакі з такими душами. Я не знаю, скільки, хто ви, і бачу вчителі, і письменники, і хтось такі, ну жінки, які дали життя і його, як то, прикрашають і тримають на цій землі. Ага. І, ой, що хотіла сказати, забула. Ні. І що ви якісь такі особливі, і ви, о, згадала, те покоління, що ви говорили, що не ті зараз люди. Ви повинні оце своє добро, ви ж мого віку, всі одинаково, так, передати оцьому поколінню, яке зараз, є таке слово, що оця техніка, ці комп'ютери, вони стали такими холодними, байдушими, стальними, металічними ті люди. І проходиш мимо, вона навіть відвернеться. А ви справжні, щирі, добрі. Оце, що Господь хотів створити людину на землі, оце ви. А не оте, що щось вже там вбивають, там
не знаю, мені здається, я все сказала. Я вас люблю. Дякую. Знаєте, пані Людмиличко, я вам хочу сказати відверто, в нас завжди збирається тут, в цьому нашому товаристві, збираються всі однодумці. Ми відпочиваємо тут душею, насправді. Я запрошую, хто ще в нас тільки перший раз, насправді. А ми вже стали великою родиною, ми стали друзями. Ми стали один одного розуміємо, співпоглядом ми один одного розуміємо. І ви знаєте, настільки дуже приємно, у нас немає ділення. Ми навпаки примножуємо. Нам дуже подобається спілкуватися, ми можемо співати, танцювати і тому подібне. Ми любимо все, будь-що. В цьому невеличкому залі в нас проходить все, повірте. Тільки зараз пісня. Але ми зібралися, бо в нас поезія. І поезія сьогодні лунає не тільки з уст Надії Григорівни, а вона лунає від кожного нас. А ви знаєте, тут у нас є саме малесеньке таке дитяточко, яке вже йому стидно, але ми йому дамо зараз прочитати дитячі віршики. Ти знаєш, Надія Григорівна, якісь вірші? Давай розказуй. Вона їй давала того року золоте зливання журнали. О, ми прошу! Ми навчили читати, бо то другий клас, а тому перший. Ходи до мене, скинь свою куртку гарну. Так, да, бо ти вже зараз змучена, тож хочеться трохи дитині дати слово. Так, хороша. Дівчинка наша. Буде їх фотографувати. Ось, поки що, пані, біля пані Надії ти стаєш. Ми сьогодні такий експромт. Ти ж теж у нас артистка, правда? Звичайно? Звичайно, правда? І розкажи віршика, якого тебе Надія Григорівна навчила? Ну, я знаю, що безліч, але один, самий улюблений. Давай. Ну, бабусю, нагадайте, улюблений віршик який? А, ну, чи попадав сніг на поріг. Ну, давай. Ну, тоді дитяче. Сьогодні падав. Ну, що ж? Да. Ні, зараз вона пригадає. Ну, нічого. Падав сніг на поріг. Давай ми будемо... І зліпив собі поріг. Падав сніг на поріг. І зліпив собі поріг. Поки змажеш, поки пік, то поріг водою стік. Ви всі Ще. Ви ще маєш щось прочитати? Коли все гідше риб убри, Дніпро перебраде. Та як пішов, так не прийшов. Нікуди ніде. Ти ніколи не хвались, якщо не вмієш, не берись. Ну, добре. А ти що скажу, що молодець? А як ти без вас? Пані Жені, ти маленька, але ти є пані, куди не приїдеш. До сумнення, наша мішка. Які до школи ходиш? Другий клас. Ой, який гарний. Її коло мене та Надя зробить, в тому разі всі повітала. А я тобі туди підпишу. І щоб ти була... Поетеса написала, і наш виступ написав, я вчитися, проведе плавне читання, і дітками такі... І запрошую, пані Галю, хай запрошує вас. Подякувала. Пані Галю, скажіть ще слово своїй компанійки. Галюня, скажіть. Отак от думай, може тут щось придумати. Прийміть від мене щирий дарунок. Всьому гурту Нижки Україні. Я всіх люблю, світ люблю. І життя люблю. Бажаю всім людям на землі щастя, добра, любові. Бажаю того, що сама не мала. Знаєте, я писати почала випадково, якби я не пройшла м'ясорубку життя. От, і знаєте, не бачила Ісуса, не бачила Божої матінки. Тут у цьому закладі працює моя кума. Тамара Миколаївна. Тамара Миколаївна. Ви знаєте, я Бог і людям, її чоловік. Це мій ангел-охоронець, який витягнув мене з плестиру. І я вдячна за життя. А де вона є сьогодні на роботі? Була зранку. Так, ви її передасте книжечку і подяку за життя. Ви знаєте, і багато разів я поверталась до життя. Я пройшла те, нікому того не побажаю. Але якби я його не пройшла, з мене б нічого не було.
І виробила імунітет. І заробила такий хороший досвід. Ця книжечка в гостях у казки. Вона переведена. Ось якось бабуся казка світом йшла шукати ласку. І добро, що загубила шлях, бо довгим не лінила. Чарівні слова застілись. Ой, її муди розгубили. Все побачене на низку, нанизала мов на листо, поспішала по дорогах у святині босі ноги. Сорочина вишиванка, симпатична волинянка. Ну, вже старенька трошки спішила. Не спішіть мені говорити, бо ж трохи лугування. Розчищала русла річок, мови рідної потічок, мудрі сіяла, мов квіт, без духовності світ літ. Поспішала казка каєм, зупинилась перед гаєм, заходила ж на калину біля тебе відпочину, розчесала довгі коси, у ранкових чистих росах поблукала тумані, їй співали птахи ранні, пожурилася небога, губить стежку люд до Бога, пісню, мову, солов'їну, стиха витягла все на своє. І прийшла до вас у хату. Казки, будете зустрічати? Ну, заходь до нас, будь ласка. Дякуємо, бабусе казко. Дякуємо, що завітала. Дітвора тебе чекала. Загукали рато діти. Як бабусі любити? Ми для тебе поспіваємо, потанцюємо, пострибаємо, все тобі розповімо. Відпочить покладемо. Знаємо ми багато казок, пісеньок, віршів, загадок. Хоч мука до драклиниця, є у ній ще водиця, аж пішла вона над краєм, над озерами і гаєм. Я мешкаю в Нігнинку, Майка. Почала писати після 33-х. Мій дар спав в колишній гелі. Як туди заглянули глибоко, як колупнули, як я пару раз верталась до життя, став Ісус переді мною, Божа матінка, всі святі ходили коло мене. А навіть я хотіла події, щоб в державі сталися, навіть сам Порошенко явився. На екзамен пішов. На екзамен пішов. Я приїжджала до сюди. Як і комуніст. Ви знаєте, я бачила все, що я маю пройти. Хотіла минути, але ні, все мене нас догнало, дало хлопчику вище, нижче. Ну як же ж так не попробувати цього в житті? Ну ж треба все, кажу, все не спробувати, з мене щось вийшло. Лишився в мене каркас. Бачите, рипучий, дівучий, але ж скінучий, а я такий ще є. Ви знаєте, і слово, що вилетіло з мене пісні. Я маю більш як 100 пісень. Ура! 70. От такі в нас енерджайзери. А вони кажуть, молодо. 70 відгнала цю книжку. Вау. Ви знаєте, а більш як 100. Але знаєте, що зробила я думів. Чого скажу? Я дарувала оригінали, а треба було копії давати. Тепер я з цієї книжки дістаю три розділи, але три розділи в мене не виходить. То, так що я візьму дитячу духовну тематику і все зберу, буде збірник пісень, називатиметься «Материнська скорбь». Будуть пісні. О, так що оця фотографія, знаєте, на Волинь, на Україну, я йшла через Торонто. Їх ці фотографії дві. Піспіші, подайте ту фотографію. Так. Хай люди подивляться. Є дві, але ви знаєте, я сюди взяла, зробила всім храмі, всім розділів громади, я є село. Я є недоспівана пісня свого скрипченого роду народу. Село Земля. Я живу, відмірюю той відрізок, в якому я живу, і я лишаю слід собі. А це я вам хочу подарувати, дорога моя бабусю. Знаєте, подружку Куперу, видатна україночка. Можна так говорити на цей мишток? Ну, тільки, мені 69. Ну, ми ж з вами в цьому, в маяках зустрічалися в дітей з дітьми. Так, я вам дарую від себе книжечку. Дай Боже вам здоров'я. Дякую. Дякую. А це центру від мене. Так що, ото будемо співати. Оце да. І будемо підготовлювати до вашого творчого вечора. Знаєте, хай мені Господь пустить пісню. Але мої пісні не можна не любити. Не забрати, пережити, так.
жіночу думу так пішла дитина. Зміліла, розгубилася печаль. Злетіти важко ранений в пташині, сльозою зрада гірко опекла, зібрала сили, бути чи не бути, знялася з криком, я жива. Жива, нещирість у відносинах облуда, зібрала біль із ранених грудей. Лечу, несу я пісню, радість людям, а смуток дощиком на землю упаде. А зараз для вас і до свята, вибачте, може трошки я забрала більше часу, материнська сповідь. Хай Господь простий, знаєте, зле зробити гріх, недобре зробити гріх, а співати, нести Україна, пісня, вона б усе. І то, що пісня – це як код України. А кожна людина з вас взяти в музей талантів. Ви в кожному є все. Все в кожному є. І ми всі все вміємо. Ну, недосконало, а школа, життя – то є велика школа. Проєкт дарований Господом і батьками. От. І життя є контрольна робота. І робота над помилками. Головне не наступати на ті самі граблі. А ми часто на них наступаємо. І от біда, і дають нам хлопчику. Але це хороша школа. Так. Ну, живе помилка, ага, значить, так. Материнська сповідь для всіх вас. Вона проста. Мої пісні. Пішли по світу. Заходьте в Ютуб, заходьте, там буде «Душа Волині», їх співає Алла Упейда і Судима. Ви їх чули, мої пісні. Єднаємося. Вона, пісня ця, набрала 2400 переглядів. Вона була в Палаці Україна, на Майдані, вона з ними увійшла всю Україну. Пісня, яка піднімає зараз, ми написали її з товаришем Вольським він зрожиш. Так що, ці книжці 70, а так в мене є більше 100. Музичної освіти я не маю, 8 класів і вечірня школа. Отака собі Галюня. Скажете, Галя яка? Галюня! То є Галюня. Галюня установлена. Находка така для сина. На другий рік буде моя презентація. Цього року я не хочу робити цієї книжки, що вийшла. Тобі співаю, мій рідний краю. Я йду до тебе, мій народе. Прийми мене таку, як є. Хай пісня поміж нами ходить. Співає серденько моє. Горнусь до всіх з любов'ю щиро. Жирав твоїх на снагу. Ну, народе, рідний, щирий, милий. Тобі я дальше віддаю. А в кінці я написала. Вам спогад лишають про жінку. Що мрія потрапила жила, їй кривда спотворила долю, а пісня дала два жила. Я із лесеного краю пісню Богу заплела, наче бджілка непосида, мов нектар красу спила. Сирничаночка привітна, серцем пісню обняла, у душі заколисала і між руки повела. Тож летіть, мої співанки, понад містом і селом, Волиняночка тенгітна, зігріватиме тепло. На житті не посилі запалила, як свічу. І дала ж пісня м'якрила, шлях тернистий освічу. Люди, діть мої, ведіть у своє нове життя. Та про матір не забудьте, як піду у небуття. Так не просто догукатись, стукати в глуху стіну, бо духовність занепала. Я знайшла свою струну, тож летіть ви бідним світом. Скрасьте люстру кожну мить, а я серденьком за вами, і мене вже не спинить. Так що для вас материнська сповідь, і хати для мене вами була все. Дякую. Але я творчим людям, приємно, ми з вами колись були, я вас пізнала, і ви мене пізнали. Ну, я зразу. Ми були на зустрічі разом. Ви знаєте, ми є творчі люди, кожна душа прагне любові. Кожна людина прагне любові і родиться, кожна людина для любові. Ви знаєте, ми так підійшли, дав Господь нам 10, так? І одну любити. І ми повинні, поки ми не засвітимо світлом навкруг себе, поки ми не навчимося бути людяними добрими, світ не зміниться. А нам всім разом, а якщо творчим людям, нам, жінкам, бо ми берегині тепла, берегині дому, нам принести тепло і любов. Так? Так, звичайно. Ну і для вас материнська сповідь. Це ж гімн жінки, що не відбулася. Але знаєте, не так важливо, як ти живеш, а важливо те, що ти лишиш після себе. Що ваші ти діти. А? Ваші діти. Книжки, ваші діти, ваші вірші полетіли. Я багатодітна, пісенна мама.
я ж про що кажу? І я кожній пісні даю долю. І я і шукаю хрестних батьків, шукаю виконавців. І я вдячна Богу за те, за ту роботу, що він мені дав. А зараз для вас материнська сповідь. Як можу так подати? Життя, мов сади, є цвіт і плоди, є зрада лиш може зломити. Хотілось мені, ой, хотілось мені коханою бути і любити. Хотілось мені, ой, хотілось мені коханою бути і любити. Дай Боже життя, повір каяття, горіти вогнем. Це не тліти. Хотілося мені, ой, хотілося мені, щоб виросли три ми діти. Хотілося мені, ой, хотілося мені, щоб виросли три ми діти. Літа молоді, човном по воді, із юності старість доплити. Хотілося мені, ой, хотілося мені, в мріях на пташці злетіти. Хотілось мені, ой, хотілось мені у мріях на пташці злетіти. Якби я змогла, ой, якби ж я змогла цю землю від бід захистити. Хотілось мені, ой, хотілось мені хоч слід на землі свій лишити. Хотілось мені, ой, хотілось мені хоч слід на землі свій. Ви мені дитячі дасте для моїх дітей в реабілітаційний центр. Я навіть вас куплю її. Насправді куплю. Тут навіть діткам дуже цікаві казочки, можна постановочки купити для діток. Хто хоче, беріть, будь ласка, ні, гроші. Потім гроші ми вам, пані Галю, віддамо. Гроші ми віддамо. Я можу віддати свою, я передам. Хорошо, передасте пані. Всі книжечки, видачте, ще на слова. Всі книжечки, три казки, казкове оповідання. Ви знаєте, цю книжечку війшла моя Любавичка, коротка. Вона родилася на День Валентина. День Любавичка. А ви знаєте, і тут є той тесик, дружок, хай моя маніка. Це ваш котик. Що хочете є? Тільки я тут, знаєте, на... Пані Галю, давайте ми зараз пізніше, бо тут трошки люди спішать, бо ще їм на роботу треба. Пані Валентиночка і пані Зоя хочуть іти, але ми вам ще дамо слово. Напусти, але ми хотіли, щоб вас ще пригостити, бо ж наша господиня готувалася, смакувала, смаколики нам робила. Ви знаєте, напевно, треба другу, третю серію, четверту і п'яту. Точно. Бо я так зрозуміла, тут у нас тільки перший цикл, пройшов життєвий цикл. Я казала пані Валю, там на ах, ох, а ще ж нас такі загадки. А такі, Боже, та ви знаєте, це неймовірно, стільки нам треба ще всього почути. Пані Надія Григорівна, так, золота скарбничка. Ну і що? Ну і що, читайте ще щось, бо ж хочуть туди йти. Зараз я скажу, ще в цьому журналі у мене тут вийшли казки, 13 штук, віршовані. Якщо цікаво, дітям буде подивитися. Так, от я хотіла, щоб ви розказали трохи, може, по книжках давайте. Заложила мені всі книжки. Вибачте, зараз я все вам не зрібаю. Ні, оце все вам покладу. Я вам все кладу на місто. Кажіть книжку кожну, що ви маєте. Ось там. Прошу, показуємо по очереді. Останню давайте покажіть. Останню книжку, саме звідти. Я хочу показати оцю книжечку. Це книжка про мову.
Це, мабуть, буде цікаво всім, бо тут про мову, про рідний край. От книжка цікава, досить багато, більше 350 віршів. Це ну, такі, цих останніх роках. Останні ми вийшли, ось ця книжка. Виховуємо да, ці книжки виховного характеру. Тут є бесіди, свята для школярів, для перших четвертих класів, а в цій для п'ятих-шостих класів. От, то такі дві книжечки в інтелекті України вони вийшли. Посібники такі можна сказати. Да, да. І вийшла хто ще? Ще щось. Може, єдине, що ні, старіші. Оця остання вийшла. Будемо сидіти чи піде? Ні, ця теж вийшла в Києві. Цю книжечку видали раніше, то бесіди. От. А оця остання вийшла книжечка в видавництві «Основа». Вона, тут є все для вчителя початкових класів, для вчителя літератора, мовника 5-6 класів може використати. Тому що тут багато є такого цікавого матеріалу, який ну, потрібний для цього, для дітей потрібний. Вона розвиваюча, така гарна книжка. А я вам ще хотіла, так як я вже бачу, що вже вам пора закінчувати це все, я останній вірш написала, останній вірш, я вам прочитаю вашого дозволу. Живи щасливо. В один прекрасний день ти глянеш в небо, воно веселкою порадує тебе, пригорне лагідно і радість до себе спокійно й гарне небо голубе. І ти побачиш, скільки в нім блакиті, і скільки щастя в дивиниці є. Це будуть надзвичайно гарні миті, і ти знайдеш призначення своє. І вже без поспіху надалі будеш жити, без суєти ітимеш до мети, і знатимеш, що треба світ любити і доброту в своїй душі нести. Ти зрозумієш суть життя земного, побачиш всесвіт в крапельці роси. Ще дивного багато, чарівного та сповненого радості й краси. Бо щастя в тім, щоб мріяти й любити, захоплюватись, пізнавати все. Ми маємо велике щастя жити, а час невпинно нас кудись несе. І хай летить, а жити справжнє диво. Це дивосвіт, як казка, цей дивосвіт, як казка, скрізь роса. Тому живи і радісно, щасливо, бо у житті є завжди чудеса. Браво! Якщо ще можете мені дати три вірша, читайте. Не те, щось я здала. Я хочу дуже хорошого вам віршика прочитати. А, от. От два. Можна два? Давай. Я, оце день прощення був, і я теж недавно ж він був. І я просто так її написала, бо він нас всі стосується. Простіть мене, якщо щось не так було. Як слово я зайве я колись зронила, чи в спілкуванні щось не так пішло. Чи десь щось не додала, не доробила, простіть, що ідеально не була. І подарунки вам не дарувала, та я нікому не бажала зла. І образ ніколи я не планувала. Живу, як вмію, зичу всім тепла та радості, достатку і любові. Я хочу, щоб совість, щоб в серцях жила, звучала доброта у людському слові. Простіть за те, що правду говорю, але в брехні я не бажаю жити. Шукаю я в житті свою зорю, тож заздрістю не вмію я дружити. Тому прийміть такою вже, як є. Простіть мене, як є за що прощати. В житті, звичайно, кожному своє. Найголовніше – це сумління мати. Ой, дай Боже! Не мала за що прощати, ну так, я не знаю. Ну, а можна я вам сонце подарую? Маленький смайлик, сонце золоте. Хай ваше серденько любов мою відчує і радісно та ніжно зацвіте. Воно підніме настрій аж у небо і стане легко, справжня легкота.
і буде в цілім світі все, як треба. А в серці запанує доброта, маленький смайлик, а у ньому сила, тепло і щирість, посмішка ясна. І ви відчуєте у себе дивні крила, а серденько заповнить вщерч весна. Я вам на почту сонце посилаю, маленьке сонечко, веселе і смішне. І ви йому всміхнетеся, я знаю, і вся зажура, що в душі мене. То можна я вам сонце подарую? Гаряче, світло, світле, що в душі цвіте. Я посмішку на ньому намалюю і загорну проміння золоте. Дякую. І наостанок, насправді вже останній вірш, пані Надія написала до дня рідної мови українське слово. Я його зачитаю, бо справді сьогодні хотілося сказати, що такого патріота треба ще пошукати. Насправді українське слово, воно пройшло крізь роки і воно живе. І будемо жити ми, і буде жити наше слово українське. Але що воно нас повчає? От, шановні, послухайте, які правильні вірші. Українське слово чисте і чудове, що немов джерельце радісно дзвенить. Мовою моєю говоріть, панове, українською, будь ласка, говоріть. В Україні рідна українська мова, ні верба й калина, нації в ній код. І вона чарівна, світла, пелюсткова. Доки є в нас мова, то і є народ. І українцям рідна, серцю наймиліша. Це вона нам стежку квітами стеля. Наша рідна мова, щира, найсвятіша. І говорить нею небо і земля. Не стидайтесь мови, свого родоводу, предків наших мудрих, що ось тут жили і боролись завжди за свою свободу. Та у бій відважно з ворогами йшли. Українським словом треба дорожити, бо воно – це зброя, що з пітьми веде. З нею українці завжди будуть жити, тож своєї мови не згубіть ніде. Поки є в нас мова мудра, барвінкова, доти українці в цьому світі ми. І мова в нас чарівна, ніжна, світанкова. Ми йдемо на рівних з нею між людьми, рідною своєю розмовляти вчиться. І над цілим світом хай вона звучить. Тож до мови щиро, серцем прихиліться, вишукано і гарно нею говоріть. Українське слово, чисте, світанкове, що немов струмочок весело біжить. Говоріть своєю, рідною, панове, українською, будь ласка, говоріть. Браво! Прошу, пані Євгенія. Як мені дала від те саму книжку, яку написала Комія. Але подивіться, в кого дуже. Пані Євгенія, зараз хочу. Пані Надія, я... Шановні друзі, майте повагу, чуть-чуть. Пані Галю, зараз я чула про вас. Я читала ваші вірші. Ми були особисто знайомі, познайомилася ближче до дячі, знову ж таки, наші спільні хороші знайомі Ларисі Феодосії, яка принесла мені вашу нову книжку, я купила для примінника, племінниці малого. Я тільки відкрила, не мала часу, відкрила нам на які вірші промовку з Ларисою Феодосією. Потім почитайте вірші. Я ж вас там запросилася, друзі на фейсбуці, поки сиділа. Я хочу сказати, напевно, присутні знають, може ні. Наша бібліотека є організатором конкурсу молодих літераторів, що такий конкурс «Неповторність». В цьому році ми вже будемо підбивати підсумки 10-го конкурсу, тому що вона безпосередньо. Я член журі того конкурсу. І ви знаєте, в цьому році ще я не читала робіт, але попередній. Читаєш, це молоді люди, там до 35 у нас років, так же? До 30.
І от минулий, коли підбували підсумки минулого конкурсу, читала ті роботи, сиділа. І так кажу, ну синові в мене 29 років, кажу, слухай, ну молодь, я дуже їх люблю, я дуже з ними спілкуюсь, бо завдячуючи сину і на роботі, ми з громадськими організаціями, з цією молоді, дітворою, ми багато спілкуємося. Вони всі класні, вони хороші, є різні, але в основному вони розумні, хороші діти. Ну чому такі вірші? От читаєш ті вірші в більшості, от скажи, Жан, така в них якась сумок. Сум такий, знаєте, смуток такий, сум. Якісь такі вони невеселі. Вийдуть, ми вибираємо начебто краще. Ну, ясно, тому що там в журі є Клава Корецька, Микола Мартинюк, Оленка Пишук і Віктор Вербич. І потім ми між собою обговорюємо, є мало таких от таких світлих вірщів, да, от як ви читали, і в основному ваші всі такі. Я так сижу, так слухаю, от думаю, десь мені так прийшла такі слова з пісні, не старіють душею ветерани. Ми всі ветерани життя, да, кожного, когось більший досвід, когось менший досвід життя. Але, можливо, ну, по-всякому кожного з нас доля склалася. Було щось хороше, було щось добре. Десь чомусь ми зараз винувачуємо молодь, але і вони не в усьому і вони винні, тому що в нас було краще, якось веселіше, напевно, десь чомусь життя, правда? Ми знали, ми закінчимо школу дружніше, веселіше, ми знали, ми були більш впевнені, ми знали, ми закінчимо школу, ми підемо десь, закінчимо якісь, поступимо, нехай не рік-два, закінчимо якийсь навчальний заклад, так, знайдемо роботу, але, напевно, все рівно, от, я не знала, яка вивчителька була тут відгуки ваших батьків, ваших учнів, але я знаю по вчителях свого сина, по своїх вчителях, коли навчають дітей, отакі молодші класи особливо, отакі вчителі, то як би там не було, да, по-різному життя складається. Але коли оцей такий фундамент закладено в молодших класах, так, то воно вже такий оцей стержень і він вже буде йти. Далі, то ми так, Жаною, вас щиро так вітаємо, і хай буде в житті тільки трошки такого гіркоти, як отут присмак шоколаду. Ну, а для нашої господині, від мене особисто, для писання нових книг, то я так даю початочок. Ну і звичайно, як такі господинки мої, то це вам. Ой, дякую. За те, що ви знаєте, насправді в серпні місяці прийшла на роботу. Я вам розкажу, коли родилася оця в мене така ідея фікс. Ну, ще є свідки. Кажуть, свідками не живуть довго, але я вам розкажу таку ідею. Мене Надія Григорівна запросила в гості на день народження до себе. Я кажу, Надія Григорівна, ну а як це буде? А не переживай, будуть мої подруги, будеш. Я кажу, ну добре. І ви знаєте, там родилося те, що родилося, от дружня компанія, ви насправді, говорю відверто. І я вам обіцяла, правда, пані Мирослава, пані Лариса, що я зроблю творчий вечір. Я дотримала свого слова, насправді. Ви знаєте, дуже прекрасна господиня, мама, подружка, наставник, педагог, з великої букви поетка, тому що зараз вже не поет, а поетка. Ось. І взагалі, щоб ваші діти, оці діти, щоб вони йшли в світ, насправді, і гроші ще спонсорів бажаю вам. Тому що я знаю, в мене друзі поети теж, як важко вибивати ті копійки на те, але я не вибивала, я ні за що не платила мені держава, поки до державні ці видають поки. Значить, не маю я за що видавати пенсії. Отож, власне, бажаю вам творчих наснаги, творчих здобутків, і щоб вас ну, так. Кожен ранок, як встаєте, і ви як сонечко, Фейсбук, і ви є. Ну так, да, бо я ж хочу всім побажати добра, тепла, любов, щастя. Бо що ж ще, сонце побажати. І говоріть, панове, по-українськи. Насправді. Отож, всім подякуємо наші. А тепер я хочу запросити всіх до столу, то тому ми висадимо стіл на середину. І пригостимося. Боже. Ой, я вам дякую. Ви наша сонечко, справді. Знаєте що, я так думаю, можливо ми...